будучи в відрядженні в Польщі, в місті Конін, наш мер міста Олексій Павлович за підтримки мера міста Конін зорганізували в місті Польща акцію. Ця вся допомога, яку ви сьогодні отримуєте, це допомога, яку збирали прості люди. Всі потреби учасників АТО і переселенців, вони будуть міською радою враховуватися. І будемо робити все можливе для того, щоб, скажімо так, облегшити один одному життя. Це дуже велике дякую, тому що зараз продукти дуже дорогі і отримати якусь там допомогу – це дякую вам. Сподіваємося на подальшу підтримку мера міста та мера міста Конін. Сподіваємося, що таких гарних акцій, таких доброзичливих, милосердних акцій буде найбільше.